О, здорово! А ви що, дивитеся відос? Ну, тоді добре, це прикольна ініціатива. Дивіться, а ще й класно, якщо ви поставите лайк. Я правильно починаю відео як блогер? Ми ж Можеш блогери з тобою. і коментар, точно, я забула, що ми блогери. Лазимо в мобілках одна одної. Я в Дашиної, Даша в Дашиної. Так, ми будемо по черзі витягувати завдання. Як бачите, ми дуже сильно готувались. Прям, Відповідально. дуже сильно. Бюджет у нас, вау, beautiful and Візьміть на реклама. crazy. Писали власноруч, придумали самостійно. До Тому речі, декілька питань Даша придумала, декілька питань я придумала. Трошки вам такий інтерактивчик, щось новеньке. Бачите, які ми блогери класні? Постійно якусь цікавинку вам придумуємо. Що я тяну? Давай ти. Блін. Вкладки з Google. Да? Це Даша писала. Да. Типу, я маю зараз показати, що в мене в Google, типу, історія браузера. А скажи, будь ласка, ти готувалась? Ти щось чистила? Ти там щось, було Чекай, таке, що ти чекай, чекай. видаляла? Як я могла? Я ж не знала, що ти будеш запитувати. Ось я зайшла в Safari і одразу. Предположил. Це що Переводчик мене просто? вимкнений. Предположил, як буде. До речі, як буде предположил українською? Напишіть в коментарях. Паша Варениця, Павло Інст. Паша Варениця, це Повариниця, він співак, я да, я. гуглила, А які в нього чи він пісні? зараз, ну, жінка, я в нього чи ні. Прислів'я про музику. Мені для чого тобі ця інформація? Коментар хотіла під твою новою пісню написати. Дуже б хотілося би, і не написала, а я б бачила. Боже, не сподіваюся, там щось нормальне. Алкоголь. Людинка просто забула, що таке Там алкоголь. така просто. Хочеться побачити. Скіпас це. Просто ми їдемо з нашою Букавель. Скіпас це. Тобто весь цей час, коли ми з тобою, ну, я тобі розповідала про сноуборд, ти навіть не знала, що таке скіпас. А я бачу, ти знаєшся, да, Я на така лижних людина. курортах, блін. А що тут далі? Пролонгація. Да, що таке пролонгація? Ось я гуглила, що таке пролонгація. Продовження строку чинності документа, договору, угоди. А, Як ти, ось блядь, це не запам'ятала тепер взагалі, знаю, блядь? що таке пролонгація. Сувіт. Просто нові слова. А ти знала, що таке Ні, пролонгація? звісно, сувіт. Це просто людинка дивилась Мастер-шеф, напевно. Ні, просто харчовий технолог і сувіт це. Блядь. Шо? Я думала, а хто ці люди, які гуглять самі про себе? А, Валік і Даша. Валік Мікієнка та Даша Кубік. Пара, Ну, мені шорт. просто так, мені просто Просто стало скидували цікаво, да? деякі статті. Я така, ну давай подивимося, що там цікавого. Давай, Ось за давай. 3 роки користування телефоном. У мене 3 вкладки. всього 4 вкладки. Ні, ну це десь там скільки? Давай. Тиждень. Статистика сторіс. Давай, трошки рекламних інтеграцій, Да, щоб у трошки нас. б хотілося. Статистика. Вау! Давайте подивимося. Ваша Дуже тобі цікаво. професійна панель. Що це Професійна панель. таке є? Так ось професійна панель, А, Даш. Я бо знала, це моя що професія, блог. професійна Панель! панель. А в тебе є професійна панель? Ні, в мене просто професія. Ага. Так, статистика. А як тут сторіс подивитись? А ось, ні, загальна кількість. А Та там я взагалі не внизу? розбираюся. Ми такі блогери. Ні-ні-ні. Да, Даш, успокойся. Даша, можна ще, будь ласка, так А я сильніше? зачитне скло провіряю. О! Найбільше переглядів на сторіс за останні 30 тижнів, 30 днів моя Фоточка фотокартка! з ножки, покажи, Так там ж люди А побачать. скільки там переглядів? 122 Хіра! тисячі на моїй фотокартці. Я не знаю, блин, про що ми ще маємо говорити. Ну, типу, викладай просто мене почаще, буде якось хоч контент якийсь нормально робитись, не оця херня, що тебе тут А, окей, добре, професійна панель. Що далі? Професійна Да, і твоя панель і моя фоточка. фотка з голою ногою. Давай, я тяну. Покажи свою фотку в дії. Давай, я дуже хочу А в мене подивитись. не діє дія. Дія в тебе дія, ми знаємо. Давай, відкривай. Боже, Да, це Даша. ти 16 років фотографувалась на паспорт, так? Там же в Да. тебе ж, напевно, є загран І якщо і що, звичайний паспорт. ну, я фотографувалась. Але у фотографа не було маска Інстаграму, де Леся Нікітюк, б'юті, Natural Beauty. Такої функції не було. Було просто встань, сфоткайся на фоні білої стіни. Монобанк Дія. QR-кодик. Боже, господи, будь ласка, Це що? опрацюйте, обробіть. А фейсапчики хочеться поставити. Та ні, ти мила.
Мила ти, би... Едуардівна? Мила би обличчя перед тим, як вийти сфотографуватись. Едуардівна? Приємно познайомитись, блін. Пап, будь ласка, щось зроби з іменем. Блін, ну, ти похорошела, звісно. Це тобі тут 16 років? Я не знаю, скільки мені років. Та добрий день, ну, я думаю, що 16. Крайня фотка з хлопцем, з яким хоч. З яким хоч. Писала Даша, скрізь за все, з яким хоч. Ну, я дуже поспішала. Типу, я заходжу в галерею. Так, да, цікаво, а з ким може бути ще у Даші фотка? Крайня фотка. З Володимиром Зеленським. Так. Да. Ось цю ви хочете, наприклад, де людинка валіку показує просто. Блін, ну хотілося б не з валіком крайню. Можна далі я полистаю? Та, а там було таке питання? Покажи крайню фотку ще з кимось, далі полистай. Ой, блядь. Даша, вибач, вибачте, Даша. А ти включила запис екрану? Та за що? Сорі, сорі, I'm sorry. Класне, класне завдання. Прикольно, що я його написала і що я подивилась в твоєму телефоні фотку. Дуже прикольно. Я витягну. А ти що, образилась на мене зараз? Я, та ні, блядь, потім поговоримо. Перший, третій відос, який ти лайкнула в тіктоці. Типу, крайній, поняла? Ну, да. А в мене такі питання. Я ставлю дуже цікаві. Я не маю оце... Покажи... Приємно познайомити. У мене нема такого, ой, покажи, з ким ти там фоткалась. Ну, типу, ні, я просто по факту, які ти лайкаєш відоси. Окей. Я не компромайшуся. Що? Чи потрахай? Я тобі сказала! Слухайте. Тим, потрахайте сливи до кінця цього місяця. Відео дійсно на момент просмотра. Так, мені не треба там знати. Гадалка, там гадалка, так я тобі скинула, like, щоб, like. Тобі, да, що, так, щоб тобі скинути. Там гадалка розкладує, ну, типу, карти Таро. Типу, потрахати не можна, да, напевно, це казати. Можна це робити? Так, да, і дуже б хотілося. Але що вона там сказала? Ти подивилась? Ні, ти подивилась? Так ти скажи, давай. Так, я не знаю. По справедливості, ви цього заслужите. Дякую. Тепер я буду жити з тією думкою, що я цього заслугаю. Це був перший, да? Ну, це, тобто, крайній відос, який вона лайкнула. Останні дзвінки! Це, типу, 1 вересня, і це перший дзвінок, а останній дзвінок – це… Твоя контактна книга, і там твої останні дзвінки. Просто думала. Я вирішила тобі обірвати, блін, прикол твій, дуже смішний такий. Я думаю, що зі школи. Останній виклик – дурнів Льоша. Це які-то приколи, це серйозно, як будто постанова якась. А далі я телефонувала тобі. Даша не я. Ось так я у Даші підписана просто. Щоб розуміти, що якщо мені телефонує якась Даша, то це не я сама собі. Так, потім Олєшка, Шевченка, не Тарас. Да, Рухаленд, наприклад, охорона дом, моя мама, а не твоя мама. Да, і тут багато дзвінків чомусь зі мною. Вова Чіш, ну коротше, все, там уже, да, бачиш, а ці не можна показувати вже, бо там... Там номера просто... Щоб не телефонувало, може бути. Да. Ну що, нічого цікавого, нічого компроматуючого. Компроматного. Компот. Да. Чи, може, є в тебе якась косметика, завдяки якої можна доглядати за собою? Звичайно, є! А, так, хоче вона, точно. Це бокс від Girlwood. Я хочу тобі показати, що тут взагалі є. Можливо, ти хочеш огляд. Це так, набір спонжів для демакіяжу та вмивання. Щось ось про ці... День Святого Валентина. Думаєш? Про Валентина, так. Да, про Валентина, Валентина думаю ми часто. Думаємо, да. А, це знаєш, що таке? Mm-mm. Це спонжик з мікрофібри, і ти можеш дуже швидко ним змити макіяж. Такий олівець, ось так він виглядає, тому що я вже ним сьогодні нафарбувалась, і навіть не тільки сьогодні, я вам хочу сказати. Слухай, а так гарно тобі личить, пасує. Дякую велике тобі. Моя підтримка. Потім тут є такий ексфоліант, він що його можна таке? Використовувати як базу під макіяж, типу вирівнювати тон шкіри. Звісно, тут було набагато більше всього, ну, але я вже цим користувалась і вирішила далі. Ти серйозно? Ну так, я ж кажу, я знімала огляд в TikTok на це. Тому sorry. Це все продукти, які можуть створити тобі макіяж без макіяжу. Прикол. Я хочу собі так хлопця без хлопця, щоб не готувати йому, просто щоб подаруночки отримати. До речі, дуже класний подарунок було б, якби мені таке подарували. Якщо ви хочете знайти посилання, воно буде в описі під відео. Переходьте, блін, давайте. Перший діалог в інсті. Прикол.
Це прикольно. Давай. Та ну, блін, в інсті насправді не прикольно. Так, тут, до речі, ми побачимо не тільки перший, тут ось цілу переписку. Лєка Макіор згадала вас в сторіс. Класний трек, ви знаєте, хто написав? Ну, прикольно, трошки реклами. А, ну все, ось такий в неї діалог. Все, більше нічого не хочу. Ну все, дозволяю тобі перший. Ще щось покласти. Даша така, я все щось пролистаю. Ну, бо не цікаво. Хотілося б якогось. Ну, а що ти тут хочеш побачити? Да, нічого нема. Ну все, давай. Ну, що зробити, якщо в тебе якщо не, цікаве, не цікава людина? Не цікаве життя, і в тебе ти не цікаво, ні з ким не спілкуєшся. Три перших фото в галереї? Самих перших. О, Даша, ти така самих креатив. Перших. Людина креатив, ти серйозно говорю. Тобто покажи відоси в тіктоці, це просто роз'яв. Боже, скільки в тебе фото? У мене багато фото, бо у мене терабайт в пам'яті. А, в тебе не терабайт пам'яті? У мене, до речі, на терабайт пам'яті. Знаєш, наскільки в мене пам'яті? На терабайт. А що з Лузаном сталося за цей період часу? Блін. Ой, це хто? Це 17-й рік. Ти така манюнька. Це скільки років тому? 5? Тобі 17 років. 6 навіть вже може. Це моя подруга Настя. А це все з одного дня. Блін. Мені айфончик 5 купили. Так, я побачила вже. Ти любиш на нього фоткатись. Ну, такі три фотки. Боже, ну це страх господній. Переписка з мамою. В вайбері. А, в вайбері одразу. Ну, а ми більше ніде не переписуємось. Звісно, в мене мама така дуже цікава людина. Так, а де вона? Олексій Стрільба. Це навряд чи він. Ну що, тут мами немає? А, мамочка. Да, 8 березня. Вітаю. З ним 100 Валентина. Вона пише, з ним 100 Валентина. Даша пише, я тебе скоро заблокую у цьому вайбері. А тут, ну... Дитячі травми трошки. Просто у нас колекція картинок. Ну. Маланка йде, Василя до нас веде. Старий Новий рік, ну просто фотокарточка. Тебе просто тебе реально, ну, анекдот. Мама скажи, анекдот. Я, мені з Різдвом Христовим. Середньостатистична мама. Що, в тебе не таке? Їде Миколай. Ну там просто ось такі все, ось такі фотокарточки. А, це просто смішно. А я дуже люблю цю фігню. Оце твоя мама? Да, чого ти мене схожа, блін, ти расистка. Боже, ну це реально смішно. А що там? Оставив у порога два ботинка, протопала, вона реально протопала, думає, що я це роблю. На кухню через хол. Достала акуратно із корзинки пірог гарячий. Ну садись за стол. І в домі стала радісна, уютна. Коротше, тут вірш про щасливу сім'ю. Ну бачиш, ми багато з нею спілкуємось. На цю тему, що мама, будь ласка, досить мені. Ну коротше, у Даші я бачу дуже чудові стосунки з мамою. Остання транзакція в Моно. Будеш ти... Це що, реклама Монобанку? А, блін, понятно, дуже блін. Насправді їй хотілося б. Зрозуміло, реклама Монобанку, зрозуміло. А, так ого. Натурі таке, ти хочеш вставити? Так, а що це що значить? Там? Ну, ось тебе. Ну, це я з ФОПа виводила просто гроші. Ну, нормально вивела. Так, блін, жити б і хотілося, блін. Ти мене вивела зараз, якщо чесно, цією сумою. Ну, Даш. Така все. Людина має право. Ні, а наступна просто транзакція. А, ми всі? Так це ж окремо. Ні, наступна транзакція. Олександр, скільки грошей ми заплатили за цей випуск? Ви хочете знати? Ви тепер знаєте, блін. Як вам такі варіанти інтерактивчиків, скажіть, будь ласка, вам? Мені здається, що це дуже цікаво. Я думаю, що нам сподобалось більше, ніж людям. Да, ми такі повеселились, блін. Оце весело. Да, в нас насправді не дуже багато ідей, тому накидайте, що ще ми можемо. І накидайте, зніміть, да, будь ласка, чесно... підпишіть, якось цікаво. Так, бо чесно, так щось впадло. Було подивитись на Ютубі, блін, бо вже не можна. Це коли снідаєш, типу, да, да, дуже хочу включити. То все, давайте вже, блін, ну, на зв'язку будемо. Да, пока. Давайте.